Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами своїм топ-5 додатків для вивчення іноземної мови. Знаю, що для багатьох з вас це буде корисним. Більшість цих додатків надали безкоштовний доступ українцям. Але якщо у вас є потреба купити преміум-версію чи оплатити заняття з персональним вчителем, скористайтеся застосунком Global Ukraine Banking, першим необанком, створеним спеціально для українців у Європі. Duolingo – один із найпопулярніших сервісів. Гарний та гейміфікований застосунок з прикольною совою. Вивчаєте слова, робите вправи, є вкладка для читання та аудіювання. Прекрасно підходить для початківців. Bubble. Цей додаток пропонує безкоштовні курси для українців. Є й український інтерфейс для вивчення польської, німецької та англійської мов. Кожен курс починається з вивчення базової лексики, потім йде тренування на вимову та написання. Згодом додається граматика та розмовна практика. Drops – додаток, орієнтований більше на збагачення словникового запасу. Вправи на граматику, аудіювання відсутні. Втім, якщо ваша проблема – малий словниковий запас, цей застосунок вам чудово підійде. Тим паче, що у додатку є безкоштовна преміум-версія для українців. LingQ – цей додаток також більше розрахований на лексику, але він має одну круту опцію. Ви можете завантажити в нього книгу, фільм, пісню і таким чином вчити з неї слова. Будь-який матеріал легко перетворюється в аудіо, яке можна потім прослухати кілька разів і краще запам'ятати. Preply – це чудовий сервіс, через який можна забронювати уроки з репетиторами і працювати точково над незрозумілими темами. Завдяки індивідуальному підходу ви самі визначаєте свій тижневий розклад та кількість уроків. І пам'ятайте, найголовніше – постійно практикуватися і не боятися робити помилки. Мова якнайкраще відточується на практиці. Успіхів вам! Україна переможе! Все буде Україна!